Весна-літо 2020-го. Антитіла розширюють горизонти туру «Хелло» і їдуть до тебе. 80 тисяч прихильників по всій країні вже відвідали вражаюче шоу та почули новий альбом «Хелло» наживо. Настала твоя черга. Не прогав важливу подію в українській музиці. І 2,5 години неймовірної живої атмосфери. Зустрічай «Антитіла» у своєму місті. Клич рідних та друзів.